Для Олександра Тапеця це останнє тренування перед відбірковими змаганнями на чемпіонат світу. Спортсмен каже, налаштований на перемогу. Багато тренувань, дуже напружений курс був тренувань. Курс йшов приблизно 2 місяці. Там заключався і спортзал, тренажерний зал, і груші, і спарінги, і біг. До чемпіонату світу також готується Альона Вересняк. Щоб там виступити, їй потрібно перемогти на відбіркових змаганнях у Празі. Спортсменка змагається у абсолютній вагій категорії, розповідає тренер з кіокушка і карате Іван Шімків. Має відібратися на цьому чемпіонаті 8 учасниць. Наразі вже ми бачимо, що є 35 спортсменок зі всіх країн Європи. Всі спортсменки досить заряджені. Альоні буде складно, вона, напевно, саме легша зі всіх. Альона Вересняк каже, до змагань готується постійно. Тут кожен бореться сам з собою, зі своєю лінією, там інколи не хочеться вставати, йти там, бігати. Ну, кожен бореться сам. Фактично тільки б'ється не з противником, а з собою. Перед змаганнями спортсменка почувається впевнено та налаштована на перемогу. Альона Вересняк пригадує своє перше змагання. У мене перший поєдинок якось так, я зразу вийшла на призерку чемпіонату світу. Ну, страшно було, звісно, ну, якби пробилася, програла, але досвід здобула дуже великий. Альона Вересняк та Олександр Типець зізнаються, кіокушка і карате розвиває їх не тільки фізично. Це така повага, ну, боротьба, те, що боротьба має бути чесна. Характер розвиває стійкість духу, ну і так само повагу до інших і бути толерантним і вічливим. Іван Шимків додає, чемпіонат світу кіокушка і карате проводиться раз у 4 роки, тому вважається найбільш престижним змаганнями в цьому виді спорту. Андрій Гуманий, новини Поділля Центр.